Slava Isusu Hristu. Перш уче хочу привітати молодь спілки української молоді, яка долучується сьогодні до нашої літургії з намірення молитися за душу покійного Стефана Бандери, великого захисника української незалежності під час Другої світової війни. А так молимося за покій душі, на ваші прохання за покійну Марію Сокач, на прохання родини Саврас, за покійних Прескев'ю Голюбаш і Михайла Саврас, за покійного Володимира Нагірняк. Він був колишній директор школи Святої Софії на Місісага, і він упокоївся, за Степана, і за здоров'я наших прафіян, за Мирослава і за Марію Мулик, оскільки вони справляють цього тижня ювілей подружного життя, 55 років. За наших парафіян, за Террі, за Петра, за Орісю і за маленьку Марічку Багрі, і за ваші намірення. Помолімося. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ти, Господеві, помолімся. Господи, за мир з високих спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, за мир всього світу та Христа, Святий Боже, в церкові з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, за святий храм, святих, що звідси.
побожністю і страхом Божим входять в нього. Господеві, помолімся. За Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського. Господеві, помолімся. За Блаженнішого Патріарха нашого Кирила Святослава, Преосвященнішого Митрополита нашого Кирила Лаврентія, Боголюбивого єпископа нашого Кир Брайана, чесне презвітерство, у Христі діаконство звеш причити людей. Господеві, помолімся. Господеві, помолімся. З Богобережний народ, наше соправління і все військо. Господеві, помолімся. Господеві, за місто це і за кожне місто України, і за тих, що вірою живуть в них. Господеві, помолімся. Господеві, за добре поліття, за врожай, плодів земних і чисемирні. Господеві, помолімся. Господеві, за тих, що плавають, подорожують, за ненужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх. Господеві, помолімся. Господеві, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господеві, помолімся. Господеві, заступи, спаси, помилуй. Охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Яка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, ти Господові все земле, співайте ж імені Його, віддайте слово хвалію. Страшні діла Твої, за невеликої сили Твоєї підлащуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю
і пресну Діву Марію з усіма святими помянувши, самі себе єдинотного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть радісно, заспіваємо Господи, воскликни Богу, Спасителеві нашому, спаси нас, Сину. Співаємо тобі Алілуя, прийдем з похвалами перед обличчя Його, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі Алілуя. Прийдіть поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Син Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі Боже наш, тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Святий Боже, святий,
уважні, мир всім премудрість. Будьмо уважні. Прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. І Духові Твоя, Бог. Від Йоанна Святого Євангелія, читання. Промовляв Ісус, підвівши до неба, і каже: «Отче, прийшла моя година. Прослав свого Сина, щоб Син Твій тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, а саме дати вічне життя тим, яких Ти йому дав.
а це є вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати, а тепер прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе, перш ніж світ повстав. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє Слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова, бо що Ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов. Вони повірували, що Ти мене послав. І я молюся за них. Не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє – Твоє, і все Твоє – моє. І я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. І я іду до Тебе, Отче Святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же я йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість, мою повну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Вічне життя. Скільки ми над тим задумуємося? Про Бога можна багато говорити, який Він святий, праведний, всемогучий. Він має багато різних рис, а між ними також Бог є щедрий. Бог є надзвичайно щедрий. Чому? Бо Він нам дає наше життя в цьому світі, Він дає нам наше тіло, наші родини, але Він також дає нам друге життя, яке ми побачимо аж після смерті. І ми будемо жити вічно. І хто за ним буде жити з ним вічно в тому місці, яке ми називаємо рай. Одна із причин, чому Ісус прийшов на світ, це для того, щоб відкрити двері неба для людей, для того сотворіння, яким Бог найбільше тішиться. Чи ми досить задумуємося над тим, над вічністю? Мабуть, небагато. Уявімо собі, що є родина, яка є дуже і дуже багата. І що в тої родини є одиначка. І що родичі передчасно вмирають, а та дитина має своє життя і свою працю, уявімо собі, що вона не цікавиться спадкоємством, що вона не йде до адвоката довідатися, що її родичі залишили їй у завіщенні. Ми би подумали, то не дуже мудра дитина.
Вона не знає, що їй належиться, що вона успадкувала. Там точно пише. Ми, християни, маємо завіщення Боже, яке знаходиться в Святому Письмі. Але дуже часто ми, люди, є або несвідомі, або забуваємо, що ми також є нащадками Господа Бога. Через хрещення і побожне життя ми стаємо спадкоємцями Божого Царства. І нам треба собі нагадати, що якщо я є віруючий, це також означає, що я приналежний до Божої родини. Що кожен віруючий є частиною королівської Божої родини. І один із привілеїв приналежності до Божої родини є це, що на другому світі нас чекає велике спадкоємство, спадок нашого Бога. Можливо, що дехто з присутніх або дехто з глядачів не є певні, в що вони вірять. І щоправда, християнство в минулому і в сучасному світі має різні причини, які віддалює людей від церкви. Але не в тім справа, бо остаточно питання, яке лишається, є це, яке є моє відношення до Господа Бога? Це є остаточне питання. Де я стою перед Богом? Властиво, це питання є найбільше питання усієї людської історії. Властиво, людська історія створена для того, щоб це питання сиділо на серцях людей. Чи я є з Богом? Чи я є проти Бога? Чи я є непевний, де я стою зараз? І, мабуть, ця остання категорія є найбільш популярною. Що багато людей не є певні, по якій стороні. І отже, я вас запрошую. Задумаємося над нашою вічністю. Не відкладімо це питання. Багато в нашому світі не мають чи не знають своєї відповіді і не розуміють, який великий дар є віра. Якщо ми не можемо відповісти на це питання, де я стою перед Богом, то ми, можливо, прогавуємо це велике Боже спадкоємство. Минулого року померла жінка в Америці на ім'я Кеті Бун. Їй було 49 років. Вона мала свої проблеми. Не мала своєї хати, вона жила на вулиці. Кілька років раніше її мама померла. І мама залишила її великий спадок. Приблизно мільйон доларів. А доня того не знала. З нею не було можливо скомунікуватися. Адвокати старалися через соціальні мережі. Через оголошення в газеті, навіть найняли детектива, щоб її пошукати, щоб їй сказати, що вона успадкувала поважний маєток. Вона минулого року померла, і вона не знала. Вона не мала поняття за життя, що вона успадкувала поважний маєток, який був би їй надмірно придався. Наш Небесний Батько лишає для нас великий спадок. Ми, віруючи, знаємо про це.
І ми віримо, що ми, які належимо до Божої родини, побачимо цей спадок в наступному світі. Але хочу вас попросити, щоб ми всі зрозуміли, що ми так само несемо відповідальність говорити другим. Часто навіть в нашому родинному колі є особи, які не є певні, в що вони вірять. Нехай наші слова і наш приклад, нехай наша заохота і наші молитви за тих, яких ми знаємо в родині і поза родинним колом, будуть для них нагодою відкрити цю велику правду, що християнська родина є спадкоємцями великого Божого маєтку. Хтось колись казав, що віруюча людина – це є бідна людина, яка каже іншим бідним, де знайти хліб. Перекажім іншим, який великий наш Бог, яка Його доброта і що Він на нас готує у вічності. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо! Господи, помилуй! Господи, Всемежителю Божий, всіх наших молимось Тобі, вислухай і помилуй! Тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимося, що Вселенського архієрея Папу Римського Спрошеннішого Патріарха нашого Кір Святослава, Преосвященнішого Митрополита нашого Кір Лаврентія, Боголюбивого єпископа нашого Кір Брайна за тих, що служить і послужилося їм святому храмі цьому за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Богобережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять на милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостиві чоловіку любить Бог, і всі тобі славу висилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тільки вірні, ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Премудрі, що під владою Твоєю завжди береш, німи Тобі славу восилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Thank you.
Вселенського архірея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Лаврентія, боголюбивого єпископа нашого Кир Брайна, за Кир Стефана і весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш правління і все військо, благородних і преснопам'ятних ктиторів святого храму цього, за душі усопших слуг Божих, за Марію, за Параскев'ю та Михайла, за Степана, за Володимира, і за здоров'я Мирослава і Марії, за здоров'я Тараса і Петра і Орисі та Марії, і усіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Нашу Господа Господи, за приносні чесні дари Господеві помолімся, Господи, за святих братців, які що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся, Господи, що визволиш нам від усякої скорби і гніву і нужди, Господеві помолімся, Господи, щедрот мій єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всі. Щоб однодумно виснувати. Отця і Сина і Святого Духа, Тройці єдинослушний нерозділно. Перед двері в премудрості будьмо уважні. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, незотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він заради нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки, в єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. І з Духом Твоїм. Обійми всім серця. Благодарим Господа. Peace.
безбожну пісню, співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Свят, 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 Господь Саваот, о небо і земля, слави Твоє, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоя від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. За пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Господи, святішо Вселенського архірея Франциска, Папу Римського, блаженнішо патріарха нашого Кир Святослава, преосвященішо митрополита нашого Кир Лаврентія, боголюбивого єпископа нашого Кир Брайна і других святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові довголітньої правильно навчали Слово Твоєї істини. Всіх і всіх. Дякую.
єдиним серцем славити, оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Хай буде милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За принесені освячені, чесні дари Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловік любить Бог наш, прийнявши Духу Святий, і наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Господи, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Князю досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просі. Ангела миру, вірю, наставника, охоронця душі, тіл наших, у Господа просі. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просі. Добрий Божий пошук для душ наших, і миру для світу, у Господа просі. Стали час життя нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просі. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго твіту на страшному суді Христовому просі. Єдність віри і причасті Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, сподоби нас, велику зі сміливістю, неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. І Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всі. Голови ваші перед Господом схилі. Благодатью і щедрот мій чоловіку любим єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мій грішному. Будьмо уважні, святеє, святі.
грішників спасти, з яких перший я. Вечеря Твоєї тайні сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як людям, але як розбійник сповідаюся Тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царство Твоє. Поміни мене, Святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не на суди, не на осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішною. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа на грішення, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступи. Ісусе, вірую, що Ти є присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Мій Ісусе, вірую, що Ти є присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе понад усе, моя душа тужить за Тобою. Люблю Тебе понад усе, моя душа тужить за Тобою. А що не можу Тебе тепер прийняти у Пресвятій Євхаристії? А що не можу Тебе тепер прийняти у Пресвятій Євхаристії? Тому, бодай, духовним способом прийди до мого серця. Тому, бодай, духовним способом прийди до мого серця. Обіймаю Тебе так, якби Ти вже був у мені. Обіймаю Тебе так, якби Ти вже був у мені. І лучуся зовсім з Тобою. І лучуся зовсім з Тобою. Не допусти, щоб я знову колись відлучився від Тебе, Ісусе. Не допусти, щоб я знову колись відлучився від Тебе, Ісусе. Моє найвище добро і моя солодка любове. Моє найвище добро і моя солодка любове. Обійми і запали моє серце. Обійми і запали моє серце. Щоб воно ціле горіло завжди для Тебе. Амінь. Щоб воно ціле горіло завжди для Тебе. Амінь. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Ми бачили світлої істини. Ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одно, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. У Ті освячені наші Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Приведи імені Господні.
Вечері помолімся. Господи, ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються, спаси людей твоїх, і благослови спадкоємство твоє, повноту церкви твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому твого, ти їх прослав божественною твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на тебе, мир світові, даруй церквам твоїм єреям, Богом бережному народові нашому правлінню і всім людям твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, є, що сходить від тебе, Отця, світла і тобі славу, і подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене від нині до віки. Нехай буде ім'я Господнє благословене від нині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Хто бажає приступити до святого причастя при кінці служби, після панихиди, чи під час панихиди, там з лівої сторони можна підходити. Вітаємо членів спілки української молоді, які долучуються сьогодні до нашої відправи в пам'ять покійного Степана Бандери. Складаємо наші співчуття родині покійного Володимира Нагірняка. Пан Нагірняк був директором школи Святої Софії в попередніх роках. Його похорон відбудеться у вівторок з церкви Святого Іллі в Брамптоні, відвіданий в похоронному заведенні тут в нас на Оквіл на 9-й лінії Dundas and 9th line у понеділок по обіді від 4-ї до 8-ї, а в церкві вівторок це пів до 1-ї. Чи на відвідини, чи на похорон треба зареєструватися наперед. Вчора ми вінчали молодят Петра Павку і Катрусь Касю Яценяк. І бажаю молодятам обильних Божих лас, нових шляхах подружного життя. Цього тижня на парафіяльному календарі засідання фінансового комітету завтра вечором пів до 8-ї по ефірі Zoom. Мене цього тижня не буде, якби були якісь наглі потреби, прошу зголоситися до бюра або до отця Бориса. Цього тижня на церковному календарі припадає свято Святої Параскеві і Святого Назарія. День народження із списка молоді ми вітаємо Віктора Шевель і Софію Реву, Максиміліана Ковальчика, Алиса Тейт, Марко Нуо, Юліан Суханівський і Маркіян Колпак. Нехай ваші родини тішаться вами, що ви виросли на потіху вашим родичам і на славу нашого народу. Поздоровляємо наших парафіян, які справляють ювалей подружного життя. Доктор Орест і Керол Іващук справляють цього тижня 40-ліття подружного життя. Ми тішимося вами обоє, оскільки ви так включаєтеся, як можете, в нашу громаду і зголошуєтеся на тижні, як є потреби. Ми дуже раді тому. Поздоровляємо подружжя Трухан, Петро і Марія, і Тед і Анет Антко, і Мирослав і Марія Мулик, за яких ми також молимося сьогодні у 55-ту річницю вашого подружного життя. Нехай Господь благословить вас усіх, тих, що справляють день народження, ювалей подружного життя. Поздоровляємо молодь нашу, нехай Господь вас кріпить.
на многі благі літа. Ювілей 40-ліття подружжя Іващук. Нехай Отець, Син і Дух Святий і все свята єдиносушна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, доктор Орест і Керол, нехай благословить вас і ваших дітей. І нехай дарує вам здоров'я і довге життя і радість у дітях і внуках і успіх у житті і у вірі. І нехай сподобить вас добра обіцяні приймати в Божому Царстві молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Сотвори, Господи, многі благі літа. Благодаті чоловіку люб'єм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, є наша слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас. Що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, молитвами святого Йосифа, якої храм наш святий і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благі і чоловіко любець. Хочемо Бога.
Благословений Бог наш завжди, нині повсяк час і навіки вічні. Твої молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, поки душі усопших слуг Божих, за Марію з роду Сокач, за Параскев'ю, і за Михайла з роду Болюбаш і Саврас, і за Володимира з роду Нагірняки, щоб проститися їм, всякому прогрішенню, вольному і невольному. Усилив душу усопшого слуги Божого, Степана з роду Бандера, там, де всі праведні спочивають. Небесного відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім. Господеві, помолімся. Світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зіткання всяке, прогрішення, вчинене ними словом, ділом чи думкою,
Як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив. Ти один без гріха, правда, твоя правда во віки. Бо ти є воскресіння і життя, і упокій померлих слуг твоїх. Христе Боже наші, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Блаженному спені вічний упокій подай, Господи, преснопам'ятним слугам Божим Марії, Парскеві, Михайлові, Степанові та Володимирові, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічною пам'ять. Вічною пам'ять. Вічною пам'ять.
Glory to Jesus Christ. Glory be forever. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Please remember in your prayers today, Arnold's father, the late Michael Dennis, and at the request of the Shudlo and Silkowski families, for the late Ivan and Katerina Shudlo, and for Marika Silkowska, at the request of the Hutzel family, for the late Luba Hutzel on the 40th day of her passing. We pray for Catherine in Oshawa, friends of ours who passed away. And we also pray for Walter Nahirniak. Walter was at one point a principal at St. Sophia School. We also remember in our prayers members of our community that are asking for prayers and God's blessings, and including Catherine and Zenon, Christina, Orisha, Mary, and Terry. Father Boris will be at the back if anybody wishes to take the opportunity for the sacrament of confession. Please stand. Blessed is the kingdom of the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. In peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For peace from on high, for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For peace throughout the world, for the whole well-being of God's holy churches, for the unity of all, let us pray to the Lord. Lord, for this holy church and all who enter it with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our most holy universal Pontiff Francis, Pope of Rome, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our most reverend Patriarch Svetoslav, our most reverend Metropolitan Lawrence, our God-loving Bishop Brian, for the priesthood and the diaconate in Christ, for all the clergy and the people, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our nation under God, for our government, and for all the military, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For this city and for every city, country, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For favorable weather, for an abundance of the fruits of the earth, for peaceful times, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For the seafarers and travelers, for the sick, the suffering, for those held captive, and for their salvation, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. That we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help and save, have mercy, protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Remembering the most holy, immaculate, most blessed, and glorious Lady, the Mother of God and ever Virgin Mary, together with all the saints, let us commend ourselves and one another
and our whole life to Christ our God. For all glory and honor and worship befit you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Shout to the Lord, O the earth. Sing out to his name. Give glory to his praise. Through the prayers of the Mother of God, O Savior, save us. Say unto God, how awesome are your works. Because of the greatness of your strength, your enemies will flatter you. Through the prayers of the Mother of God, O Savior, save us. Let all the earth worship you and sing to your name, O Most High. Through the prayers of the Mother of God, O Savior, save us. Несмінно ставши чоловіком і розп'яти бути Христе Божа, смертю смерть подолав, ти один із святої Тройці, рівнославим Ісусом і Святим Духом, спаси нас. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Пресвяту, Пречисту, Преблагословену славу, Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе єдинотного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий, чоловіку любець Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Remember us, O Lord, in your kingdom. Blessed are the poor in spirit. Kingdom of heaven, blessed are they who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the land. And be glad, for your reward will be great in heaven. In wisdom, let us stand. Come, let us worship and fall down before Christ. Son of God, risen from the dead, save us who sing to you. Alleluia. Though the stone was sealed by the Judeans, and soldiers guarded your most pure body, you arose, O Savior, on the third day, and gave life to your world. And so the heavenly powers cried out to you, O Giver of life. Glory to your resurrection, O Christ. Glory to your kingdom. Glory to your saving plan. Only lover of mankind. Glory be to the
the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and always and forever. Amen. You arose in glory from the tomb, and with yourself you raised the world. All humanity acclaims you as God, and death has vanquished. Adam exalts, O Master, and Eve, redeemed now from bondage, cries out for joy. You are the one, O Christ, who offers resurrection to all. Вот и святые Боже наши, тебе славу воссылаем. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Let us be attentive, peace be with all wisdom. Let us be attentive. Let your mercy, O Lord, be upon us as we have hoped in you. Wisdom. Let us be attentive. Brothers and sisters, give thanks to God the Father always and for everything in the name of the Lord Jesus Christ. Defer to one another out of reverence for Christ. Wives should be submissive to their husbands as if the Lord, because the husband is head of his wife, just as Christ is head of his body and church, as well as its Savior. As the church submits to Christ, so wives should submit to their husbands in everything. Husbands, love your wives as Christ loved the church. He gave himself up to her to make her holy, purifying her in the bath water by the power of the word. Alleluia. To the Holy Gospel, peace be with all. And with your spirit. Reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory
Let us be attentive. At that time, Jesus spoke these words, and he lifted his eyes to the heavens, and he said, Father, the hour has come. Glorify your Son, so that your Son may glorify you, as you have given him authority over all flesh, that he should give eternal life to those whom you have given to him. And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Father, I have glorified you on earth. I have finished the work which you have given me to do. Glorify me now together with yourself, with the glory which I had with you before the world was. I shone your name to people whom you have given me from this world. They were yours and you gave them to me, and they have kept your word. Now they have known that all things which you have given me are from you, for I have given to them the words which you have given to me, and they have accepted them. And they have known surely that I came forth from you, and they have believed that you sent me. I pray for them. I do not pray for the world, but for those whom you have given me, for they are yours, and all that is mine is yours, and what is yours is mine, and I am glorified in them. Now I am no longer in the world, but these are in the world, and I come to you, Holy Father. Keep through your name those whom you have given me, that they may be one as we are one. While I was with them in the world, I kept them in your name. Those whom you gave me I kept, and none of them is lost, except the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. But now I come to you, and these things I speak in the world, that they may have my joy fulfilled in themselves. Glory be to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. In the Beatitudes, which we sing sometimes for the third antiphon, the closing line is, rejoice and be glad, for yours is the kingdom of heaven. What does that mean? It actually refers to something that excites a lot of people, and we call inheritance. We wish that our parents live long and happy and healthy lives, but there is some excitement, truth be told, when a child inherits the wealth and possessions of their parents and grandparents. We often talk about God as being one who has many characteristics. He is all-powerful. He is holy, Svyatý Bože. He is righteous. He is many things, and one of those attributes is God is generous. God is very generous. If you look up the definition of generous in the dictionary, it says to give more than is necessary or expected. God is super generous. Think about, he gives us a life in this world, but that's only a part of what he gives us. Actually, it's a very small part of what he offers us, because he also offers to us another life in another world that is beyond description. In today's reading, he thanks his father for giving him the authority over people, and he says, that I might give them
us eternal life. God gives us eternity. This is one of the reasons that Jesus came into the world, was to open the doors of heaven for those precious, perhaps the most precious in God's eyes, part of creation. God created everything, but he enjoys and treasures more than anything else the human person, human life. Do we think about eternity very often? Probably not. But just imagine this. If there was a family that was really, really rich, very wealthy, not millions, but billions, and the parents have an only child, and the parents' time comes to leave and they die, imagine if that child who has their own life says, you know what, I'm good, and doesn't bother to see the lawyer to look at the will and testament of his parents or her parents to see what they've inherited. That's our challenge, because it's right there in Scripture, in the Bible, that because we are made members of God's family, from the moment we're baptized and as we strive to live a pious life, we are part of God's royal family. Very literally, we are sons and daughters of God. And so we need to be reminded that when we see ourselves as a believer, it also means we are a belonger. We belong to that family. We don't deserve it. We can't imagine what it means. But it does mean something very important, because it includes an inheritance that God prepares for us. It is real. It is priceless. You can't count it. And it lasts forever. Perhaps there are some among us, whether here present in church or watching online, that, to be honest, would say, I'm not sure what I believe. Some people are turned off because of the scandals that we read about from time to time in the news. Scandals are part of human life and part of church life in the past and today and in the future, because we are all susceptible to sin. But don't let that distract you from that most important factor. What is my relationship with God? Do I recognize his role in my life? That is the ultimate question. Where do I stand before God? That is the most important question in all of human history. Actually, human history was created so that that question would sit on our hearts. Are we on his side? Are we against him? Or perhaps the most popular question for many people, I am not sure where I stand. And so I invite you, my friends, to take a moment from time to time to think about eternity and about our relationship with God, to appreciate what a tremendous gift faith is. Even if it seems like a small part of our lives, it has consequences that are everlasting. Partially, we struggle with faith because we cannot see it, we cannot touch it. We get hints of faith. But we need to answer that question. If we don't, we may be missing out on a tremendous opportunity
and eternity. Last year, a woman in Oregon by the name of Kathy Boone, she died. She was only 49. And she had her issues. She struggled with life. She didn't have a home. She lived on the streets. And when she died, she was not aware that her mother, who had died a few years earlier, left her an inheritance. The lawyers tried to find Kathy to let her know that her mother left her about $1 million while Kathy lived on the streets. Obviously, she didn't have social media, email. They tried Facebook. The lawyers put ads in the newspapers. Kathy Boone, we're looking for you. We have important information. They hired a detective, a private investigator, to track her down, and they could not find her. She never knew in her lifetime that she inherited a significant gift from her mother that could have changed much of her life. God our Father has set aside an inheritance for each of us. We are His family. But like Kathy, there are many who are unaware of what God has in store for us. And we also have the invitation and the obligation to tell other people about this world, the spiritual world of faith, so that others may come to claim what is their inheritance, so that they do not say, "I didn't know." And so, my friends, let us be bearers of good news. Let us not only rejoice in what God prepares for us, but tell others. Many of us have members in our own family circles and in our circles where we work of people that don't have a relationship with God. Let us participate in reaching out, helping those who are lost or spiritually on the streets. Let's pray for them, talk to them, encourage them, and tell them about the tremendous inheritance God sets aside for those who follow Him. Glory to Jesus Christ. Glory be forever. Slava Iisusu Christu. Slava na vike. Let us all say with our whole soul and with our whole mind, let us say, help and save us, have mercy, protect us, O God, by your grace. Mercy. Almighty Lord God of our fathers, we pray you hear us and have mercy. Lord, have mercy. Have mercy on us, O God, in the greatness of your compassion. We pray you hear us and have mercy. Lord, have mercy. We also pray for our most holy universal Pontiff Francis, Pope of Rome, for his Beatitude Patriarch, Sviatoslav, our most reverend Metropolitan Lawrence, our God-loving Bishop Brian, for those who serve and have served in this holy church, for our spiritual fathers, and for all our brothers and sisters in Christ. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us also pray for our nation under God, for our government, and for all the military. We also pray for the people who are present, who wait for your great and bountiful mercy, for those who have been kind to us, and for all Orthodox Christians. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. For you are a merciful and loving God, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Wisdom that always protected by your might, we may give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Let us mystically represent the church.
May the Lord God remember in his kingdom our holy ecumenical pontiff Francis, Pope of Rome, his beatitude patriarch Sviatoslav, our most reverend Metropolitan Lawrence, our God-loving bishop, Brian, for Bishop Stephen and all those in the priestly diaconate, and monastic states, the blessed founders and benefactors of our parish community. May the Lord God remember his deceased servants, Michael, Ivan, and Katarina, Marika, and Luba, Catherine, and Walter. And may the Lord God send his graces upon his servants, Catherine and Zenon, Christina, Orisia, Mary, and Terry. И усіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Щоби царя всіх ми прийняли, що його славі невідомо, що проводять на несвічені. Алілуя, алілуя, алілуя. Let us complete our prayer to the Lord. Lord, have mercy. For the precious gifts which have been presented, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For this holy church and all who enter it with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. That we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your most holy, good, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Peace be with all. And with your spirit. Let us love one another so that we may be of one mind in confessing. The Father, the Son, and the Holy Spirit, the Trinity, one in being and undivided. The doors in wisdom, let us be attentive. I believe in one God, the Father, mighty, maker of heaven and earth, of all that is seen and unseen. I believe in one Lord Jesus Christ, the only Son of God, eternally begotten of the Father, light from light, true God from true God, begotten, not made, one in being with the Father. Through him all things were made, for us men and for our salvation. He came down from heaven. By the power of the Holy Spirit, he was born of the Virgin Mary and became man. For our sake, he was crucified under Pontius Pilate. He suffered, died, and was buried. On the third day, he rose again in fulfillment of the scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father. With the Father and Son, he is worshipped and glorified. He has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and apostolic church. I acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Духом Твоїм. Вгору піднесім серця. Піднесли до Господа. Благодарим Господа. Достойно і праведно єс поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдинослушні і непростійні. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи, Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля.
Eat, this is my body which is broken for you, for the forgiveness of sins. Of it, all of you, this is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Amen. We offer to you yours of your own, Твоя від Твоїх. Тобі приносимо за всіх і за все. Тебе оспівуємо, тебе благословимо, тобі дякуємо, Господи, і молимось тобі, Боже. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Достойно є воїстину величати, блаженною тебе Богородицю, все блаженно. Among the first, remember, O Lord, our holy ecumenical pontiff Francis, Pope of Rome, his beatitude patriarch, Sviatoslav, our most reverend Metropolitan Lawrence, our God-loving Bishop Brian, for the sake of your holy churches, grant that they may live in peace and safety, honor and health for many years, and rightly impart the word of your truth. And grant that with one voice and one heart we may glorify and sing the praises of your most honored and magnificent name, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. May the mercies of our great God and Savior, Jesus Christ, be with all of you. And with your spirit. Now that we have remembered all the saints again and again, in peace let us pray to the Lord. Lord, for the precious gifts which have been presented and consecrated, let us pray to the Lord. That our loving God, who has received them as a spiritual fragrance upon his holy, heavenly, mystical altar, may send down on us in return his divine grace and the gift of the Holy Spirit, let us pray. That we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Help and save, have mercy, protect us, O God, by your grace. That this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask the Lord. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. For the forgiveness and remission of our sins and offenses, let us ask the Lord. For all that is good and beneficial for our souls, for peace, for the world, let us ask the Lord. That we may spend the rest of our lives in peace and repentance, let us ask the Lord. For a Christian end to our lives, one that is painless and ashamed,
and peaceful, and for a good defense at the awesome tribunal of Christ, let us ask the Lord. Having asked for unity of the faith, for the fellowship of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Make us worthy, O Master, with confidence and without condemnation, to dare call you the heavenly God, the Father, and say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. O Chenash, joyous in our nebesal, nechai siatitia imia tvoja, nechai prejde carstvo tvoja, nechai bude volja tvoja jak na nebi, tak i na zemlji. Hlib naš nasušni daj nam sjogodni, i prosti nam provine naši, jak i mi prošćajmo vinovacijam našim. I ne vedi nas u spokusu, ali vizvoli nas iz lukavo. Po Tvoje carstvo i sile i slavo Otca i Sina i Svjetoho Duha, nini po vsjak čas i na vike vični. Peace be with all. And with your spirit. Bow your heads to the Lord. Through the grace, mercies, and loving kindness of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your most holy, good, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Будьмо уважні, святе, святі. Поздравляйте, розділюй, тягніть Божі. Роздроблений, не розцінивши його ніяк, нікого не з'їдає. Причастник він освячує, пам'ята Святого Духа. Амінь. Амінь. I believe, O Lord, and confess that you are truly Christ, the Son of the living God, who came into the world to save sinners, of whom I am first. Accept me this day, O Son of God, as a partaker of your mystical supper. I will not tell the mystery to your enemies, nor will I give you as kisses to Judas, but like the thief I confess to you. Remember me, O Lord, when you come into your kingdom. Remember me, O Master, when you come into your kingdom. Remember me, O Holy One, when you come into your kingdom. May the partaking of your holy mysteries, O Lord, be unto me not for judgment or condemnation, but for the healing of soul and body. God, be merciful to me, a sinner. God, cleanse me of my sins and have mercy on me. I have sinned without number. Forgive me, O Lord. Approach with the fear of God and with faith. Blessed is he who comes in the name. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things. I love you above all things. And I desire to receive you into my soul. And I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally. Since I cannot at this moment receive you sacramentally. Come at least spiritually into my heart. Come at least spiritually into my heart.
I embrace you as if you were already there. I embrace you as if you were already there. And unite myself wholly to you. And unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Never permit me to be separated from you. Amen. Save your people, O God, and bless your inheritance. We have seen the true light. We have received the heavenly spirit. We have found the true faith. We worship the divine Trinity for having saved us. Завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, Богу Ти сподобив нас при частися. Святий Твої, Боже, страних безсмертних і животворних тайні. Збережи нас у Твої святині, весь день повчатися правді Твої. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Having received the divine, holy, immaculate, immortal, awesome, life-giving mysteries of Christ, let us rightly give thanks to the Lord. Lord, help and save, have mercy, protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Having asked that this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. For you are our sanctification, we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Let us go forth in peace. In the name of the Lord. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. You bless those who bless you, Lord, and sanctify those who trust in you. Save your people and bless your inheritance. Preserve the fullness of your church and sanctify those who love the beauty of your house and glorify them. By your divine power, do not forsake us who hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the priests and to our nation under God, to our government and to all your people. For all good giving and every perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights. And we give glory, thanks, and worship to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Blessed be the name of the Lord now and forever. Blessed be the name of the Lord now and forever. Blessed be the name of the Lord now and forever. Glory to Jesus Christ. Glory be forever. Slava Iisusu Christu. Slava na veke. We extend our condolences to the Nahirniak family. Some of you that have been associated with St. Sophia School will remember Walter or Wally Nahirniak, who was principal years ago at St. Sophia. Obviously, he had been retired for a number of years. The funeral service will take place at St. Elias in Brampton on Tuesday, and the visitations here in Oakville at Glen Oaks on 9th Line in Dundas. And so visitations are Monday from 4 to 8, and the funeral service is at 12:30. On Tuesday in Brampton. However, in both cases, whether the visitation or the funeral, pre-registration is required. Yesterday, we celebrated the wedding of Peter Pauka and Kathy Yatsenyak. We wish the newlywed couple God's blessings in the years ahead. At church this week, we have a finance council this Monday evening at 7:30 on Zoom.
I will be away this week. If there are any immediate pastoral needs, please do not hesitate to contact Father Boris or our parish office, and they will put you in touch with him. On the calendar of saints, we have Saint Paraskevia and Saint Nazar this week. And celebrating birthdays from amongst the list of children, we have Victor Chevelle, Sophia Reva, Maximilian Kowalczyk, Alyssa Tate, Mark Newell, Julian Sokaniewski, and Markian Kolpak. And celebrating wedding anniversaries are Dr. Orest and Carol Iwaszczuk, Petro and Maria Truchan, Ted and Annette Antko, and Miroslav and Maria Mulik. And to everyone celebrating their birthday or anniversary or namesake, may God bless you. Nam nohi blahilita. Господь на вас, то благодатью чоловіку любим завжди, нині повсякчас, і на вічки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. May Christ, our true God, who is risen from the dead, through the prayers of his all-pure Mother Mary, through the prayers of St. John Chrysostom, Archbishop of Constantinople, through the prayers of St. Joseph, our patron, through the prayers of St. Paraskevia and Nazar and of all the saints, have mercy on us and save us, for he is gracious and loves humankind. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг твоїх спаса упокой. Зберігаючи в блаженні твоїм житті, чоловіколю, о селях твоїх, о Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі слуг твоїх, от єдиний чоловіколю, без слава Отцю і Сину, і Святому. Бог, що дату зійшов, і з кайданів ясних звільнив, самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки.
jedina čista i neporočna i vo, što bo besimeno porodila, to hoš moli za spasinja duši. Pomiluj nas, Bože, po velikim milosti Tvoji, molimo se Tobi, veslušaj i pomiluj. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Let us pray for the repose of the soul of the servants of God Michael, for the servants of God Ivan and Katerina and Marika, and for the forgiveness of their offenses, voluntary and involuntary. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, let us pray that the Lord God place the souls of his servants, Luba and Catherine and Walter, where all this just repose. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, let us ask Christ, our immortal King and our God, for the mercy of God, for the kingdom of heaven, and for the forgiveness of their sins. O Dai Ho, Господи, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. For you, O Christ, our God, are the resurrection, the life, and the repose of your servants who have fallen asleep. And we give glory to you together with your eternal Father, with your most holy, good, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. In blessed sleep, grant eternal rest, O Lord, to your ever-to-be-remembered servants, Michael, Ivan, and Katerina, Marika, Luba, Catherine, and Walter, and make their memory everlasting, so Tvoje, Господи, вічною пам'ять. Вічная пускаешь работу во владыку Господа.